Про європейський діалог з молоддю організували у стінах Ужгородського національного університету. Головний спікер – очільникова краю Віктор Микита. Говорили про демократичні цінності, які відстоює Україна. Сьогодні для українського політикуму дуже великі, дуже багато різних викликів. І в першу чергу, перший виклик – це не змінювати курс євроінтеграції. Це дуже важливе завдання, над яким потрібно працювати і потрібно його починати з себе. Символічно у День Європи, який з 2023 року відзначатимуть в Україні 9 травня, говорили про важливість не просто дати, а її історії. День важливий для нас, так як ми рухаємось вже в Європу. І ми, я не знаю, як інша Україна, але в Закарпатті я бачу, що є якісь зміни кардинальні. Це день, коли Європа перемогла над нацизмом і насамперед цілий світ. Я дуже радий, що Україна саме в цей день, раніше вона святкувала День перемоги над Другою світовою війни. А День Європи – це зразок того, як ціла Європа показала внесок перемоги у Другій світовій війні. Не тільки як Радянський Союз це показує, тобто нинішня Росія, що це росіяни, а це цілий світ і насамперед Європа. Майбутнє України обговорили зі студентами факультету міжнародних відносин, адже саме молодь буде відбудовувати і піднімати державу. Однозначно, наше майбутнє буде пов'язане з Європою, і я дуже рада, що наша країна рухається у цьому напрямку. Безпосередньо Закарпаття є форпостом для подальшого розвитку України із Європою, і бажаю, щоб наша співпраця лише посилювалася. Ми безпосередньо, маю надію, будемо брати участь у цьому. Плани на майбутнє України бачу перспективними, оскільки зараз нам допомагає багато європейських країн, і багато українців зараз знаходяться в Європі, вони там розвиваються, і я сподіваюся, що вони принесуть якісь інновації нам в Україну. І в наш регіон також. Нам потрібно відступати від радянізації, яка у нас побувала роками, довгими роками. Тому ми з радістю будемо приймати європейські стандарти, Європу в себе. Молодь краю свідома і має активну громадську позицію. Залишилося реалізувати крок за кроком намічені плани. Для того, щоб реалізувати цей діалог між Європою і Україною, потрібні будуть спеціалісти, економісти із знанням мов. А ми даємо такі можливості. Ми зацікавлені в тому, щоб Європа була тут, щоб молодь не виїжджала за кордон. І я бачу і обласна адміністрація, і все керівництво нашої держави робить можливе, щоб саме було так. Студенти мали можливість поставити будь-які питання очільнику краю. Діалог про європейський шлях України вийшов конструктивним та цікавим, резюмує Віктор Микита. Важливий захід, тому що ми прагнемо євроінтеграції, ми над цим працюємо, і важливо сьогодні було зустрітися саме з молоддю, для того, щоб донести їм саме ту інформацію щодо роботи, яка сьогодні проводиться, наприклад, Закарпатською обласною військовою адміністрацією, стосовно євроінтеграційних процесів, як ми комунікуємо сьогодні з регіонами на території там Євросоюзу, які у нас є спільні проекти, першу чергу економічні, проекти розвитку, тому що важливо розвивати економіку, щоб були відповідні надходження до бюджетів і відповідно фінансувати наші Збройні Сили України, щоб вони були успішними. Тематичні заходи, присвячені Дню Європи, відбулися у всіх освітніх закладах та громадах Закарпаття.